Сялям алейкум. Привіт усім, хто дивиться телеканал АТР, будь-де і в окупованому тимчасово Криму, по всій Україні, так само в різних абсолютно країнах, де люди знають, що відбувається в Україні, і цікавляться тим, що відбувається в Україні, в Криму і на нашій війні. Звісно, всі гості всіх останніх місяців, тижнів, днів, так чи інакше ми з ними розмовляємо про війну, але кожен має свою точку зору, свою позицію, з якої він дивиться на те, що відбувається. І сьогодні я дуже радий, що погодилося взяти участь в моїй програмі. Людина, яку дуже добре, давно знаю і поважаю, яку знає, ну я так надіюся, вся притомна Україна. Це режисерка, акторка, тощо, театру і кіно, пані Катерина Степанкова. Селям алейкум. Доброго дня, алейкум селям. От, ти, слухай, ти вже так правильно все вимовляєш кримською мовою. Добре. Я хочу, знаєш, що, з чого почати? Ну, по-перше, хочу запитати, як почувається мама Адама Миколаївна Роговцева, як усі знають, як настрій, що робить, таке. Мені здається, зараз такі часи, що найважче відповісти на питання, як справи, як ти почуваєшся, тому що надто швидко все змінюється, надто швидко течуть події. Зранку ти не знаєш, чим ти будеш займатися протягом дня, що навалиться, а іноді те, до чого готуєшся якийсь час і що заплановано давно. В нас же така робота, що так чи інакше треба планувати, вона пов'язана зі збором людей. Саме це і не відбувається, бо для того, щоб почати, треба почекати години-дві і погуляти по бомбосховищі, або просто перечекати. Ада Миколаївна, зараз найближча подія 29 числа, вистава публіцистична «Свідоцтво про життя» за її книгою у Жовтневому палаці. І це досить складна історія, це найближче те, що вона має робити, і так само, як і всі ми. В цій виставі грають 8 акторів, грають її книгу. Ну, як читка, як читають, грають, читають, тобто це таке дійство за її книгою. Але питання в тому, що 3 акторів замобілізовані. І взагалі, як провести цю виставу, було багато питань. І майже всі актриси, які задіяні в виставі, були за кордоном. І всі з'їжджались. І сказати, що це не нерви, до останньої хвилини ми не знали, чи зможемо її організувати. Це наше таке сьогодення. Така начебто рутинна робота прийти зіграти виставу, яка досить давно йде. Вона зроблена як театралізована презентація книги «Свідоцтво про життя». «Свідоцтво про життя» вийшло в 2010 році. Тобто ми час від часу це граємо. Але наразі це не так просто, тому що життя ламається, і акторське життя ламається певним чином, і вибудовується воно інакше. І начебто все йде до того, що це відбудеться. Чим ця подія для нас ще важлива? Це те, що мама писала книжку російською мовою, це книжка про театр, про її театральне життя. Вона працювала в російській драмі. І, власне, переважно і термінологію, ну, все, що пов'язано в неї з театром, було російською. Вона, якщо «Мій Костя» вона писала одразу українською, історію їх кохання з батьком, то цю книгу вона писала російською, вона казала, мені буде неорганічно, тому що я це проживала російською, я краще потім перекладу. Ну, як завжди, до таких великих проєктів руки доходять не одразу, але зараз дійшли руки у Романа Костіна. І разом зі Славою Помаранцевим вони наважились таки перевидати книжку, другу редакцію, вже українською мовою. Наразі протягом, пробачте, листопада ця книга зайде на книжковий ринок України. І якраз ми граємо «Свідоцтво про життя» також вперше українською мовою. Тому наразі зараз такі дуже важкі 2 дні. Хлопці з'їжджаються, дякувати Богу, їх відпустили для того, щоб зіграти цю виставу з їхніх частин. Ну, тобто весело.
Ну, слушай, це супер, і нехай це буде як анонс. Запрошуємо на виставу за участі бійців Збройних сил України і Ади Миколаївни. Ахтема Таблаєва, Олексія Скляренка, Олексія Петержицького. В виставі задіяні актриси Лариса Руснак, Світлана Орліченко, Анастасія Кірєєва, Єлена Дудіч. І через те, що Оля Атанасова не може приїхати, у нас буде терміновий ввод молодої актриси якраз на цій виставі Тетяни Кришталь. Класно. Ну, знаєте, за часи війни теж важливо відвідувати театри. І, до речі, запрошую ветеранів, запрошую тих, хто лікується, хто у відпустці з фронту. Так, Приходьте. ви наші гості завжди. І я навіть питати не буду, що частина грошей піде на Збройні Сили, на Звичайно. потреби. Так. І так само, як і проанонсована книжка, теж купуйте, даруйте друзям. Я гадаю, що з книжкою теж ми зробимо певні якісь акції для того, щоб зібрати кошти, тому що ми цим займаємося весь час. І наразі безпосередньо ми великих зборів не робимо, але люди нам довіряють, і ми закриваємо якісь потреби по ремонту машин, по закупці якихось таких термінових речей, які потрібні. А з великими якимись речами технічними, складними нам допомагають деякі фонди. І ну, так чи інакше існує дрібне сузір'ячко. Про що ще маю сказати? Найближчим часом будемо презентувати фонд Арт-А, благодійний фонд А Дороговцевої. Він вже існує, але він ще не презентований в соцмережах. Я думаю, що буде якась подія в Києві і в Дніпрі. Це фонд направлений на культурний розвиток України, на культурні проекти заради того, щоб підтримати певні, ну, дуже багато людей зараз сидять, роблять роботу, але не мають навіть ресурсу для того, щоб її реалізувати, хоча це на користь, ну, по культурній політиці був провал, тому нам треба швидко латати дірки. І вже перша робота зроблена щодо за підтримки фонду Арта. Видано календар Нікіти Тітова. Я зараз його покажу. Ой, покажи. Нікіта, це фантастична людина. Я його покажу. Я не знаю, чи вистачить мені дистанції. Да. Це календар від жовтня 2022, пробачте, до 2023 року. Це тут є роботи, які вже знає вся Україна. Є нові роботи, які ще, ну, тобто, які, можливо, вони не нові, але вони не бачені. Ну, так чи інакше. Да. Ну, я бачив, і багато хто бачив. От він створений за підтримки фонду Арта. Я дуже вдячна нашим дніпровським друзям, і в тому числі Наташі Хазан, яка є директоркою фонду. Просто він ще не запрацював. Власне, я про це вперше кажу публічно, тому що вже час його, мабуть, щоб презентувати і розпочинати більш таку розширену роботу щодо нього. Дякую, що проанонсували це все. Дуже круто. Я просто від кожного етеру я хочу мати якусь ну, конкретну користь для нашої війни. А те, що фонд має назву Арт-А, так, тобто тут це підкреслює те, що культурний і медійний фронт, він теж важливий, як і фронт реальний, і те, що там на підтримку, то знаєте, коли кажуть, там, ось це на культуру, це там, типу, не перша необхідність. Ні, це перша необхідність, враховуючи те, що Катерина сказала про те, що актори і воюють, і знімають, і кіно знімають актуальне, документальне, документують. І це все дуже важливо для переконання деяких там людей на Заході, які там, ну, ви ж бачили нещодавно там Штайнмаєра, коли він приїхав, він такі очі такі круглі в нього. Тобто розказувати одне, показувати інше, і це все дуже важливо. І дякую тобі, Катя, Катерина, і Наташі Хазан, яку добре знаю і довіряю їй давно. І тому, звісно, Аді Миколаївні низький уклін і привіт від нас передавай. Обов'язково.
Слухай, я ще хочу. Ти сама сказала, я ж знаєш, так слухаю, і додаткові якісь там запитання в мене з'являються. Ти сказала про провал на культурному фронті, в культурній політиці. Що ти мала на увазі, і як нам це виправляти? І може ми вже виправляємо, маємо виправляти, будемо виправляти? Що конкретно твої думки щодо цього? Я просто так трошки використала шаблон, який просто фіксує те, що було. Чому так? Це дуже великий комплекс проблем. А чому, власне, у нас були провали на інших фронтах? Так склалось. Дуже тяжко дуже тяжкий шлях проходить Україна для того, щоб саму себе любити і саму себе шанувати. І, мабуть, що так склалося, що саме війна дозволила розпрямити плечі і твердо сказати на весь світ ми є, і перестати соромитись себе і підміняти власну культуру чужою, і почати пишатися, просто навіть не пишатися, отримувати задоволення від свого, користуючись своїми назвами, своїми казками, своїми піснями, своїм етносом, використовувати, відчути його сучасність, трансформувати його в сучасність. Але так чи інакше, без розумного, дуже свідомого державного руху в цьому боці, для того, щоб підтримувати, знаходити і дозволяти реалізувати певні проекти, воно ж саме не робиться. Як правило, культура – це все виробництво. Це не одна людина сидить малює, чи одна людина сидить пише. А навіть якщо вона сидить малює, то хтось ж мусить в неї з-під рук це забрати і або презентувати, або видати, тобто так чи інакше це треба робити. А Україна сама не знала, хто там сидить по хатах, по майстернях і що робить. А те, що вспливало нагору, дуже рідко, дуже в малому проценті це було справжнє українське і справжнє мистецьке. Тобто це Слухай, а як ти думаєш, Катерина, а ми вже пішли від того стану культури, який називався колись шароварщиною? Як на твою думку? Дивись, я певна, що від нього ніколи ніхто нікуди не піде, тому що так чи інакше свідомість в людей різна, різний культурний розвиток кожної людини, і на кіч завжди буде попит. Мгм. Коли люди їдять, то їм хтось грає. І вже в залежності від громади будуть грати щось і співати щось вишукане чи щось Але все ж таке таки, навіть, приземлене. знаєш, навіть щось таке, що ми називаємо шароварщиною, це буде вже в рамках українського дискурсу. Це не буде О, перебивкою між росіянами. Так, Ось в тому то й справа, що коли це вторинне, четверинне, п'ятиринне, воно завжди гірше. Навіть кіч, він гірший, ніж свій власний. Тобто, тому що там вже зовсім загублені корені, там нема навіть дрібочки чогось живого і того, що те, на що озиваються коди твої в тобі. Причому неважливо, дивись, мені ж озиваються коди кримсько-татарські, хоча в мені немає кримсько-татарської крові. Але справжній, навіть ваш кіч, тобто, який вийшов з вашої культури, він мені симпатичний і приємний на рівні чашки. Тобто, розумієш, про що я кажу? А коли воно вже таке вихолощене цивілізацією, і загублене, і вторинне, воно забруднює планету лише. ну, в принципі, кожна нація, кожна країна, вона має мати все своє. Я навіть кажу, знаєте, навіть національне порно – це теж досягнення держави, це теж Це не до ідентифікація. мене, я погано розуміюсь на цьому. Ні, я не розуміюся на цьому, теж не брав участі, як то кажуть. Ось, але я просто кажу про те, що будь-яка ідентифікація країни як окремої,
народу, вона на користь працює в цілому. І коли ти бачиш там будь-де прапор український, Ukrainian там напис, там, да, там Ukrainian art, там щось. Вони ж називали український арт весь російським, так? І лише зараз і складніше за все насправді працювати з французами. Я ось просто розмовляв з людьми там з культурного фонду, там з Українського інституту, бо вони просто вперто вважають, що так, це українське, так, але це ж все російське, так, це просто частина. Ні, це українське. Дивіться, це українські людини, український автор, український художник. Ну розуміємо, але все ж таки вони кажуть, ну це щось, це ж братні народи, один народ. Про А це треба це вже, працювати далі. Айдер, якраз ми кажемо про провал на культурному фронті держави. Оце те, що мусило 30 років робитись. Це те, як держава представляє себе. Потроху якось воно ламається, якось воно перевертається на те, як треба, але надолужувати треба буде дуже багато чого. Це точно. Скажи, будь ласка, я хочу повернутися до сім'ї твоїй. Що ти можеш, звісно, розказати? Я, значить, дуже пишаєшся своїм сином Олексієм, і я мав честь з ним просто привітатися нещодавно. Він на фронті з побратимами. Ну, Що зараз вони на навчаннях, дякувати ну, Богові, їх вивели. Я не дуже можу казати якісь речі. Літо він провів на дуже гарячому напрямку. Робив він роботу і небезпечну, і специфічну, і потрібну. Я не можу сказати, що вона безпосередньо має відношення до його фаху. Він оператор-постановник, який багато років працював фокус-пулером. Власне, він пройшов шлях від механіка камери другого до оператора-постановника. В нього 2 картини зняті як оператором-постановником. Обидві вони про війну. Це документальна картина «Евакуація», яку вони робили з Євгеном Титаренком, і «Вітер зі Сходу», який ми робили спільно. Про наші поїздки на війну. Альоша знімав на війні з 2014 року. Майже всі поїздки наші, коли він був, ну, власне, наші архіви, це його архіви. А зараз його робота технічно дещо там, просто те, що він розуміється на техніці, трошки допомагає йому, але вона, власне, безпосередньо військова. Зараз я щаслива мама, тому що зараз він на злагодженні, тому я не трясусь і не дивлюсь весь час в телефон, прочитав, не прочитав, вийшов на зв'язок, не вийшов, тому що літо для мене було дуже тяжке в цьому сенсі. Тому що в мене чоловік був на Миколаївщині, а Альоша на Бахмутському напрямку, тому мені було нелегко жити. А зараз я, бачите, можу навіть поговорити, бо я не певна, чи влітку я була така дьоргана, що, мабуть, щоб ви не поговорили. Ой, я забув про чоловіка твого сказати, теж так само у війську. Вони вийшли, Альоша син 25 лютого, Альоша чоловік 26 лютого. Вони зайшли в один добровольчий підрозділ, в різні батальйони. Альоша бійцем, а чоловік Олексій Скляренко парамедиком. Тобто це його трошки, він цього вчився попередньо і мав якусь невелику, але трошки кваліфікацію з цього сенсу. І коли це був Київ 26 числа лютого, то потрібні були руки. І так воно і пішло. Як ви з Адою Миколаївною, жінки, це все переживаєте? Я навіть не уявляю, коли в неї, ну, коротше. Ну, дивіться, жінки, якщо вони притямні, вони роблять те, що можуть. І жінка при небезпеці стає дієвішою. О, це точно, це точно. Вона стає дієвішою. Так склалось, що перші дні мама і Альошина друга дружина опинилися в театрі Сузір'я в підвалі. Мала сцена – це підвальне приміщення. Наступної ночі там же була я, і там же в нас був і квартира, і штаб.
І на той момент Олексій Павлович Кожельний довірив мені театр. Я певний час була виконуючим обов'язки директору театру. І на мені були ці дві будівлі. Мама дуже не любить підвал. У мами дитяча травма, судячи з усього, з тої війни. Вона в підвалі знаходитись не може, вона весь час з нього тікала. І, власне кажучи, з 3 березня у мене вже в Сузір'ї, в основному приміщенні, був навчальний центр. Зараз я можу про це говорити. Бійці добровольчого підрозділу мене попросили, чи розташуєте ви людей. Я сказала так. І ми взяли на себе розташування і годування двічі на день 35 бійців. Потім у нас було кілька змін, 5 змін, здається, протягом 45 днів, 43 до 15 квітня. І це була велика робота, тому що це було додаткове. Але це примусило мене жити в театрі. Бійцям митись було ніде, тому вони ходили митись і пратись до Ади Миколаївни, бо якщо ти знаєш точно, що Сузір'я і Адина хата – це сусідні будинки. Тому по 7, по 10 заходило, і у мами була пральня, баня, ну і ще приємна розмова, якщо на це вистачало часу. Я думаю, Але що крім ще цього, варенична була в неї там. ну, власне, ні, годували ми завдяки ресторану Аскабар, а потім включився Зігзаг. Вони готували для бійців, ми, що могли, ми завозили їм продукти. І вони почали годувати. Перша їжа на Ахмадит поїхала з Ескабару за моїм проханням. Клас. Мені Я подзвонила не Наташа знав. Нагорна, я подзвонила Жанні. Жанна не була поваром, Ой. вона була управляючою цим, ну, Я менеджером. не знав. Дякую, цього дякую, ресторану. що сказала. Давай подякуємо співробітникам адміністрації Це Ескобара. неймовірна річ, це така кругова порука, яка тоді стулилась. Це була партизанщина 21 століття, телефонно, якась така смс-на партизанщина, яка дозволила Києву вистояти в тому числі. Тому що багато людей включились, не ставлячи питання, чому я маю це робити. Я просто вже це робив і вже випливав як міг. От, так ми жили. І чому я кажу, що я не боялася перегружати маму хлопцями, спілкуванням, пранням, сортуванням речей. Бо розумієш, коли попралося 7 людей, треба ж потім ті носки і, перепрошую, білизну розібрати. Іноді щось їхало не туди, іноді щось звертало, іноді щось фотографували, питали, це твоє, не твоє. Тобто там багато було і жарту, і клопоту, і просто рутинної роботи. Але саме завдяки цьому мама не дивилася новини, не реагувала на алярми і казала, я вам вдячна за цей гамір, тому що я під вечір падаю і засинаю. Але коли близько гупало, коли Лук'янівка гупала, ну, тобто ми ж чуємо добре, то таке бух, я нікуди не піду. Вона дуже не хотіла спускатись в підвал. Це таке, знаєш, історія, в принципі, сценарій фільму. Та в нас кожен день зараз сценарій фільму, всі ситуації, та скільки, аби писати комусь, аби хтось за нами записував, бо самі ж не встигає. А це у вас, до речі, в гостях був тоді Залужний Валерій, головнокомандуючий? Валерій Федорович до нас в гості не приїжджав. З Валерієм Федоровичем ми спілкувалися до початку широкомасштабки. Він приїжджав в театр Сузір'я на виставу. Тоді ще його всі в обличчя не впізнавали, дехто вже впізнавав, але тоді ще не впізнавали. І я абсолютно щаслива, що він саме був не на великій сцені, а саме в Сузір'ї. Можливо, так і стало, що потім Сузір'я стало навчальним центром, в якому читалась зброярська справа, читався такмет, працював психолог, навчалось до 70 бійців. Можливо, тому що саме колись він відвідав це приміщення і, мабуть, що своєю присутністю його благословив.
Ну, в ті часи дійсно ну, всюди було все. І я дуже вдячний всьому колективу вашого театру. І ну, Аді Миколаївні, тобі ти це Ірочка зрозуміло. Батько-Ступка, вона приїхала 20-го десь 19 березня, вона відвезла дітей і негайно повернулась, і я була щаслива, я склала на неї от ці... Я ж творча особа, понімаєш, мені не можна виконуючи обов'язки. Комендант з мене вийшов непоганий. Мгм. Тобто організаційно там по допомозі бійцям я якось була притямна, можливо, тому що мене потягало трошки по базах за 8 років, тому я трошки там щось розуміла. А от господарювати в театрі, особливо коли стоять бійці, коли треба забезпечувати. А я в театрі жила, тому що в театрі не було підвалу на другий вихід. І раптом що я мусила б вивести людей якраз в мамин будинок, тому що там підвал, який вмістив би велику кількість людей. Він мав другий вихід, мав певні умови. Ми його ще й облаштували певним чином. Тобто було багато такої роботи. І я тобі скажу, що коли мені хтось казав щось про театр, до мене заїжджали бійці мої, дорогі добровольці, на той момент, бо вони зараз всі ЗСУ. Катя, що ти зробила з театру? Тут має бути мистецтво. Я кажу, якщо ти мені скажеш хоч слово про мистецтво, я з тобою перестану. Я не хочу чути, не передати. Березень місяць, 10 Звичайно. березня, який театр, яке кіно. Але 27 березня безпосередньо з театру Сузір'я ми спиталися дозволу, і нам дозволили, це 27 березня, це День театру. І нам дозволили зробити стрім. Ми не світили наших бійців, але ми зробили стрім, і ми зробили концерт. Ахтем Сійтаблаєв, Женя Ніщук, який тоді вже був, він і Женя працював, до речі, кожного дня, починаючи десь з 5-6 березня до кінця київської кампанії, десь до 14 до 10 квітня, тому що вони працювали Ірпінь, Буча, Гостомель, кілька екіпажів, а потім вони ще їздили виганяти потеряшок з-під Чернігова, бо там були заблуклі прийдешні Ну, якраз росіяни, скажи прямо. Ну. росіяни, а я завжди кажу росіяни. Я не люблю цих орків, я Так, не так, так. люблю Не треба цих літературщини росіяни. тут, абсолютно. Жодної літературщини. Росіяни заблуклі, вони просто розумієш, там вони ж теж якісь інші народи теж. Вони просто про це, Це не мабуть, що важливо, це забули. росіяни, все. Вони з російський мір сюди прийшли вбивати нас. От, і вони там потеряшки десь блукали, і якраз хлопці їздили. Тобто ж у Жені дуже тяжкий був березень і квітень, і ніякого там. Ну, коротше, я Євгена Нещука дуже сильно поважаю, тому що Так само. я їх кожного дня проводжала на бойові і зустрічала з бойових. А потім я вже відвідувала їх на Миколаївщині, я знаю, наскільки тяжко вони працюють. І я тільки дуже вдячна його керівництву, що його час від часу відпускають зіграти вистави, тому що зіграти тут моновиставу за Вінграновським, і те, що вже буде там, можливо, в театрі Франка, це неймовірно важливо, саме коли це робить боєць. І це дуже велика напруга. Тобто, і тоді, 27 березня, ми не могли зіграти виставу. Ми вийшли з концертом. Ми вийшли з концертом Женя Нещук, Ахтем Сійтаблаєв, Ада Миколаївна, Ріма Зюбіна, Свєта Арліченка, Оля Атанасова, ваша покірна служниця. Я боюсь когось забути, але організовувало це більша кількість людей. І ми таки це зробили, ми відстрімили. Але яка реакція була на стрім? Суми, Конотоп, в Південь мені дуже багато людей писало, Дніпро, Вільногірськ. Люди дивилися і побачили, що Київ живий. Розумієте? Знаєш, я тобі скажу, що ось не випадково, усе в житті не випадкове. І навіть назва театра Сузір'я, так, це ось ви і є, це Сузір'я насправді. Як люди, як актори. І багато хто, ну, я думаю, що багато наших глядачів знають усіх, про кого ти згадала. А якщо хто нас дивиться в інших країнах і не знає, я скажу, що конкретно Ахтем Сейтаблаєв, актор-режисер відомий, значить, а Євген Ніщук,
людина голос Майдану, якого називали тоді, коли він вів постійно, ну, під час Майдану 13-14 років на сцені був, а потім він був міністром культури України доволі довго, а зараз він бієць, ну просто я не знаю, це такі біографії не вигадаєш, це точно. Знаєш, про що я хочу сказати? От я про ваш театр чудовий слухав, думав, і чомусь мені згадався театр Романа Віктюка, в якому зараз я жив колись у Москві неподалік. І це Ти така поруч жив, да? так, ну десь кілометр. Ну там пішки можна було пройти. Чому я знав цей театр? Я не був там фанатом його, хоча ти грала ж там, колись. Ось, 15 років, я ну, я перепрошую. ж кажу, да, ну я просто намагаюся приховати своє дикунство, а якось там окуляри ось одягнув. Бачиш, ти порозумний. Мгм. Я цікавився цим театром з точки зору архітектури. Це будівля, вона в вигляді такого шурупа, це конструктивізм, там середина. Пам'ятник епохи конструктивізму, Так, це дім світла. так, да. І я дуже люблю цей стиль, і в Києві теж, і в Україні є пам'ятки. І в Харкові. В Харкові є, до Харкова ще не доїхав, так? Це просто ну, це моя така любов архітектурна. Але ми зараз не про це, а про те, що в цьому театрі, де ти стільки років пропрацювала, зараз якийсь там збірний пункт терористів, там висить Z, і туди приходять всі ці, ну, називаємо їх не зовсім люди, які збираються там, щоб потім робити геноцид, намагатися вбити якомога більше українців, знищити нашу державу. Як тобі ці паралелі точніше, перпендикуляр між Сузір'ям і між театром, де ти служила? Так? Я тобі більше скажу. Так сталося, що єдина людина, яка мені подзвонила для того, щоб, ну, я так чи інакше ж багато колег, багато людей, які дітьми зайшли в театр. Зараз, Айдар, одну секунду, я Так, просто нічого хочу страшного. говорити. Це Е, життя. Пробач, у мене просто дитина має виїхати, я мушу відволіктися, Це щоб не святе. запрацював телефон. Я так чи інакше так переглядала, я чекала раніше, я чекала ще 24 січня. Я не думала, що буде падати з неба, але я чекала ще 24 січня. Ну, от все, що почалось. Я думала просто широким фронтом, там по сході, по півдню, ну, що розшириться просто наша та війна, яка вже була, що вона просто ну, буде більш. Але я не думала, що по всій території. І так чи інакше, я заходила на сторінки, принаймні, людей, які формально в Фейсбуці лишились друзями. Особливо ті, які мають походження українське, хто вчився в Києві. Нічого. Сторінки дуже театральні, з якимись подіями, з прекрасними театральними подіями звичайних людей в звичайному часі. Тобто те, що було б нормально до 2014 року. І зовсім вже ненормально в 22-му. Або тут треба закривати. Ну, осуду я не маю. Мені написала людина, яка дуже близько, вона по віку трошки наш менший товариш, знаєш, це молодь, яка прийшла, в яких багато чого було вкладено і мною, і моїм чоловіком. Він написав мені якусь розгублену смс-ку, то я нічого не розумію, я там нічого не розумію. Ну, колись я вже потім покажу. Я відповіла дуже ніжно і дуже жорстко. От, що якщо вас, нашу родину не вб'є, ваш прекрасний президент, якому ви дозволили таким бути, то, можливо, звісно, побачимось. От, а потім мені позвонив мій давній колега. І коли я прийшла в театр, він там вже працював. Це все на моє покоління по віку. Він білорус. І він вирішив мене попередити, що раптом що мій чоловік, він каже, я його знаю, що він не робив різких рухів, тому що це все
швидко закінчиться, і не треба вам там, щоб були зайві проблеми. Ну, я його послала, власне, куди потім стали посилати російський корабель і все решта. Як Причому щодо це людина, яку я дуже любила, я дуже його поважала. Він такий конкретний мужик такий. Я певна, що він подзвонив мені щиро, і я зрозуміла, що вони всі хворі. Ну, вони Вони да. хворі на совість, там все прекрасно з головою. Вони всі розуміють, що це. Знаєш, коли Путін тільки прийшов до влади, от там новорічний цей виступ, буквально за кілька днів Роман Григорович прийшов і сказав: «Бяла лярва». Бяла лярва – це глист. Ну, польською так називають оцих дрібних глистів, які в дітей. Знаєш, що там весь час дітям таблетки дають, щоб їх не було, те, що легко передається. Роман сказав «бяла лярва». Ми всі все розуміли. Ми ставили механічний апельсин, він у нас називався заводной апельсин, за Бьорджесом. Ми ставили, в виставі були використані хроніки українських радянського часу розстрілів 30-х років. Ну, там же ж його лікують тим, що показують йому сцени насильства, героя. І Роман як колись зробив страшну річ. Він сів таким чином, щоб ніхто не міг вийти з зали. Там на Строменки такий, зал, що треба було, якщо сидить Роман при сходах, повз нього ніхто не пройде. Він так сів і раптом став відбирати хроніку при нас замість репетиції. Ми всі вимушені було це дивитися. Ті, хто більш був залучений до вистави, зразу зрозуміли, про що ж він ставить, тому що на той момент ми не дуже розуміли, що він робить. Така дивна стилістика, все дивне. А коли ми віддивилися десь години-дві хроніки розстрілів 30-х років, уяви собі, саме українських, саме ото, як знищувалися українці, то стало зрозуміло, і всі перевернулись. На наступній репетиції вже були інші люди. Це мені подзвонила людина, яка працювала, яка сиділа в тій залі. Розумієш? І сказала: не йди, і хлопців не пускай. Ну, отаке. Ну, тому що це рабська психологія, вони ж... Це хвора совість, Айдар. Це не рабська психологія, це хвора совість. Одне інше. В Україні є одна річ, яка, от я, як киянка, яка не залишала Київ перші 2 місяці ні на хвилину. Я навіть центр Києва, власне, не залишала до 10-го числа. Я відповідала за цей свій шматок Ярославового валу і була готова до всього на цій вулиці за допомогою деяких добровольців, тих людей, які були поруч, і на телефоні. Оце душу і тіло. У нас є інструкція. Душу і тіло. Якщо буде треба, це не значить, що треба ту душу з себе виривати, якщо треба просто зварити борщ. Не треба виривати з себе душу, якщо треба просто сходити в шпиталь. Не треба виривати з себе душу для того, щоб просто піти здати кров. Але раптом, що питання не стоїть. Я знаю, що родинна рада була, вона була зразу після Нового року. Хлопці сказали, куди вони, раптом що, як вони думали. А дівчата всі сказали, ми нікуди не їдемо. Останній раз, 23 числа, напередодні, коли я просто в повітрі відчула, як воно електризується, це було відчутно в Києві. В Києві ввечері 23-го все відчувалося. Все. Так. А я вже знала, що в мене вже друзі повиїжджали на бойові медики. Тобто вони вже були 2 чи 3 дні десь в лісах. Я спитала невістку, тому що маленька дитина, 3 роки. Я сказала, я б хотіла, щоб ти сьогодні виїхала до Львова. Вона сказала, я нікуди не поїду. І от як кияни, які лишились в Києві перші 2 місяці, я знаю, що ми були готові
до партизанської війни в міських умовах. Ми це проговорили. Готові – це не значить, що вмілі. Готові психологічно, що ми не лишимо, ми не полишимо Київ. А тоді ще, я знаєш, яка ж штука була? Я вийду і раптом що біда? Ну, раптом я поїду, а з ним якраз з Києвом щось станеться. Ну і знову ж таки, коли в тебе хлопці в підкиївських лісах, то питання не стоїть там. Знаєш, ви самі про себе кіно не знімете, звісно. Та я Але тебе благаю, не про нас. Там є цікавіші історії. та ні, ну про все це, що ти розповідаєш, це в принципі все це хроніка така, яку не вигадаєш, і сценарій такий, який ніколи не вигадаєш. Слухай, Кожного з нас зараз стільки. ні, ну ви вправду герої. Ви Ні. все ж таки непрості. Ні, ну коротше, я свою думку маю на цю тему. Йдемо далі. Як ти думаєш, ось Роман Віктюк, його зараз немає. Він був українцем. Ну, я не маю на увазі місце народження, Львів там або прізвище. Він був українцем. Як його сприймати нам? Ти знаєш, по-перше, я дуже гірко віджила те, що ця людина пішла з землі, ну, що вона не зараз з нами. Тобто просто, ну, я не можу це пояснити. Він дуже великий майстер був театральний. Це я зараз кажу в планетарному сенсі. Розумієш, саме в плані театру, культури і змістів, які над всім. Але щодо цієї історії протягом останніх 8,5 років, дивись, в 2014 році Роман кожного року під свій день народження, під 28 жовтня, випускав виставу. В 2014 році він випустив виставу українського драматурга українською мовою в Москві. Протягом цих років вийшла вистава про Мандельштама. То вже ти сам можеш почитати, я не можу про неї говорити, тому що я її теж знаю тільки з критики і з уривків, які я бачила в інтернеті. Але це про знищення Мандельштама радянською системою. Роман чинив культурний спротив. Він не чинив спротиву громадського. Він чинив культурний спротив. Він лишав сенси. І я тобі скажу, ти людина відважна, ти поїхав. Коли ти зрозумів, ти поїхав. Я знаю, що зараз в Росії є люди, які допомагають діставати наших з полонів, з усіх полонів. І тих, кого перемістили. Я знаю адвокатів, які безкоштовно ходять, як ходили всі ці там, починаючи з 7-го року, коли входили до російських політв'язнів, ну, до своїх, так вони зараз ходять наших. Вони перевозять людей, вони довозять їх до грузинських кордонів або до Нарви. Тобто там є люди. І якщо б їх не було, дуже багато мам зараз тут не отримало б своїх дітей. Або вісточок про те, що діти живі. І їм набагато тяжче, ніж нам, бо вони кожного дня, він може бути в них останній, і це дуже давно. Тому що навіть під час майданів наших, навіть під час оцих кучменних Кучмен, коли проти Кучми повстала Україна. Куди ти улетів? Я тут, я чую, бачу, все нормально. А ти в мене зник якось, і не знаю, я буду продовжувати. Ви мене бачите? Я все нормально, все нормально. Ви мене бачите, я тоді просто очей твоїх не бачу. Навіть в найтяжчі часи закручених в Україні гайок не було того, що в Росії було вже починаючи з того часу, як почали взриватися будинки. Розумієш? Так, я як дитина, яка виросла в Радянському Союзі, і коли я в 5 років вже знала, яку пісню не можна співати при чужих,
тому що це вже буржуазний націоналізм, і вона заборонена. Я це ще пам'ятаю. Ті, хто старші, це пам'ятають, що ми жили, особливо діти, які були в аполітичних родинах, власне, не в аполітичних, а напівдисидентських, так скажемо, Мгм. де так чи інакше крамола була і протирадянська, і національна. Як треба було себе фільтрувати, як треба було триматися, тому що ти просто задарма підставиш або родину, або когось. Коли ми вичисляли стукачів, просто ми їх знали в обличчя, розумієш? Дітьми, я тобі кажу про себе там з 7 до 15 років, бо там же коли там 87-й, то вже було якось інакше. Тому я дуже чітко це відчула, коли була в Москві. От я приїхала 97-го року, а 2002 це вже була абсолютно інша Росія. Це точно, да. Абсолютно інша Росія. І коли я перетинала просто цей умовний абсолютно кордон, я відчувала, як легко починало дихатися. Це ще був Особливо після першого Майдану помаранчевого. абсолютно. І знаєш, я коли теж приїхав на перший Майдан, ну, може, він не перший був, він другий був, ну, помаранчевий Майдан. Це відчувалася така різниця між такою поліцейщиною, знаєш, в Москві, і абсолютно вільними людьми, які не підкорювалися ні поліцейським, ні нікому, в принципі. Тобто, Свідомість інша, ми вільніші, реально. Реально, тут це якось так склалось. Дуже жорстко завели. Тому що, знаєш чому? Тому що тут все ж таки вимушені були трошки КДБ посунути, і там щось потрансформувалося, якісь інші люди позаходили. Тут менше було сфери впливу саме оцих машини цієї, а там все лишилось, розумієш? Єльцин тоді зробив все, щоб зберегти владу, а зберігши владу, він зберіг цю систему. Їх ніхто не посунув. Ну, а вони ж працювати вміють ще з Фелікса Іднудовича. ось скажи, ну, звісно, що там Роман Віктюк не герой, але він чинив все ж таки культурний спротив, і Він я чинив тобі культурний абсолютно спротив. довіряю в цьому сенсі. Він Як в радянські часи. Ну, Тобто я це розумію, дуля в кармані. дисидентство таке театральне, Так. так. Хоча б так. Тобто він хоча б не зрадив свою країну і був на її боці 100%, я думаю, до Ні, кінця. ну і він і дзвонив, і підтримував Ну, я ж кажу, всіляко. ну і ти ж мені розповідала. Скажи, будь ласка, і мені що знаєш, коли таких людей слухаю, як ти, одразу якісь асоціації, іноді контроверсійні виникають. Ось, а чому ми шануємо таких людей, як Булгаков досі, яким ця нація абсолютно була байдуже, і він би вітав в Києві російську армію, і він зневажав українську мову, він зневажав просто. І я бачу зараз, що твої ж колеги, театральні, культурні, діячі київські, вони все ж таки приблизно ровесники, там наші плюс-мінус, так покоління одне і те саме, вони так чіпляються за нього. Чим він їх так нагодував, що вони чіпляються в Україні, у вільній Україні, навіть за вже майже скоро рік буде війни в такому форматі. Що це за хвороба така? Чому? Едер, дивись, тут складна історія. А ти мені скажи, а ти не цитуєш Булгакова до слова? До слова. Послухай. Ситуативно. Так, абсолютно слушне зауваження. Так, цитую, але я завжди, я пам'ятаю, кого я цитую, у зв'язку з чим я цитую, але я розумію, що ніхто ж не забороняє читати його там книжки або щось таке, але шанування на рівні, знаєш, такого, якби колоніальному рівні такому, так, ось це трохи інше. Шанування на рівні там, ось мовчіть усі, то це наш кумір, він великий письменник, і там плювати на те, що він про Україну казав, тут буде музей, він понад усе, це таке, хоча понад усе має бути власна гідність. Я ж не про заборону його творів, я про це преклоніння перед людиною, яка зневажала цей народ. Ну я не уявляю такого ані в Литві,
ані там в інших країнах. Що з нами не так і продовжує бути не так, бо цей пам'ятник Булгакову захищають, музей захищають, ніби там музей просто якихось святих героїв українських, там завдяки яким Україна існує. Це ж абсолютно не так. Дивись, е, все ж таки нація складається з людей різного віку. Коли особистість формується, особливо якщо ми кажемо про в більшій меншій мірі інтелектуалів, ну тобто людей, які так Ну, читають книжки займаються читають, і ходять у освітою, і театри. самоосвітою, і принаймні читають книжки. То, власне, що є читання книжок? Ти пізнаєш світ, і з якимись авторами він тобі відкриває і називає якісь явища. Тобто ти вже це або знаєш. А чому ми книжки читаємо в різному віці про різне, одну і ту саму книжку? Так? Тому що щось ти як особистість для тебе це вже не умовне, для тебе це вже прожите, і ти нюансіровки, означення певні ти береш від автора. Ну ти ж не можеш поміняти своє життя і свою свідомість. У тебе певні явища відкрились, сформульовані таким чином. Твій гумор формувався або з Ільфом і Петровим, або з Так, Булгаковим. 100%. Розумієш, про що я кажу? Так, так. І замістити це нема чим. Це твоє життя, воно стало частиною твоєї, ну, якщо можна так сказати, твоїх інтелектуальних м'язів, там щось там вже ж є, оця нематеріальна матерія, з якої це складається. Людина не може це замінити, це болісно. Інше питання. Ну, дивись, в мене дитина цитує і Блока, менша, я про Матвія кажу. Матвія, Серйозно? йому 11 років. Тобто більша частина Матвієвого життя прийшла під час війни. Угу. І Матвій був на війні, Матвій дружить з людьми війни. Деяку поезію українську він не знає як поезію, він знає як пісню війни. Тобто вона вже зайшла йому військовою піснею. Але оскільки у нас розімкнутий дім, і якщо я відкрию рота, я думаю, що я так хвилин 40 протримаю на російській поезії глядача з голови, без підказок, то так чи інакше це звучить. І Мотя спокійно цитує Тарковського, Арсенія, ну, от батько любить Арсенія Тарковського, вони ходять по вулиці, читають вірші, так як він зі мною читає Ліну Костенко і Іздрик, так само він читає, чи Сергія Осоку, так само він читає і Лесю Українку, так само він з батьком дуже багато читає російської поезії, він знає її на пам'ять. Інше питання, чи має це буде в шкільній програмі? Інше питання, чи треба відстоювати пам'ятки на рівні держави вшанування, тому що вшанування на рівні держави – це подяка за ствердження держави і нації. От, тому тут таке питання досить спекулятивне, я розумію всіх, але, на жаль, часи ствердження нації, особливо під час війни, вимагає від нас спрощення особистості до ножа приблизно, або до кулі. Так, я не хочу бути ножем чи кулею, але доведеться. Але це все не всі це зрозуміли. І якщо Булгаков заважає тобі бути кулею або ножем, доведеться відмовитись. Просто їм ще не прийшов час, значить вони не відчули. Для тих, в кого хтось загинув з близьких, питання Булгакова не стоїть. Це абсолютно В точно. кого винесли хату, думаю, теж не стоїть. Слухай, на 2 хвилини залишається. Війна, ну, м'яко кажучи, не закінчена. Ми ніхто не знаємо, що на нас чекає. І знаєш, коли там про ядерку починають говорити, я всі ці розмови припиняю і кажу: слухайте, ви на це не можете вплинути. Ви робіть те, що ви можете робити, так? Якщо і буде ядерка, я загину в добрій компанії людей, з тими людьми, з якими я б хотів і жити. Тобто, так, ось, ну, це такий гумор специфічний.
Але що, на твою думку, головне змінила в нас, в суспільстві в цілому, в Україні ця фаза війни, яка була просто запобігти їй було неможливо, просто не всі це усвідомлювали. В тебе дві хвилини. Мені здається, що все набагато серйозніше, що це війна, яку бачили пророки задовго, задовго, задовго. І мені здається, що те, що відбувається відслоєння безкорисності, безкорисливості і відстоювання правди і всього решти. Оце, якщо це відбувається в людях, причому це, ну, не знаю, як в планетарному, а в європейському, в європейському масштабі, це точно. І тому зараз треба робити, знаєш, як, знову ж таки, процитую російського класика, Лев Ніколаєвич Толстой: «Сделай добре діло, а потім хоч в воду його кинь». Зараз треба робити добрі справи, не чекаючи від цього зиску. І пам'ятати, що нам випала честь стояти на боці правди. Ми відстоїмо своє життя, Це правда, свою честь. землю і своє Правда. життя. Це честь стояти на стороні правди. Да. До речі, в минулу війну такої честі не випало Радянському Союзу, бо був Сталін. Так. І все було трошки Нечисто. на людському рівні одне, а на державному трошки рівні. А нам трошки в цьому сенсі впевненіше, що ми на боці правди. І робити, що можемо щодня. Дякую тобі, Катерино. Передавай привіт мамі. Я чому про вареники ти згадав на початку Я програми? зрозуміла натяк, ми чекаємо. Ні, я ніколи не забуду ті вареники, які ви з мамою мене пригостили після нашого першого з нею інтерв'ю. Це було дуже зворушливо. Передавай привіт великий всій сім'ї і мамі окремо. А будуть вареники так раптом. Я швидко дістануся до вас. Дякую. Треба, щоб компанія була. Тобі вже ж просто вареники буде не цікаво. Треба Ну, зібрати непогану ти, компанію. мама, це вже компанія. Знаєш, більше двох це вже компанія. Правильно? Дякую за те, що знайшла час. Дякую за все, що ти робиш. Це абсолютно фантастичне інтерв'ю, яке, ну, я запам'ятаю на все життя. Дякую. Айдер, дякую тобі за запрошення і тримаємося. У нас виходу іншого нема. Це правда. Запасного виходу в цьому театрі життя не існує. Дякую всім, хто дивиться АТР. Дивіться АТР далі. Російський рейх буде зруйновано, Україна переможе. На все добре.